Добрый день. Вас приветствует оппозиционная платформа «За життя». Можете ознакомиться с нашим проектом. Давайте знакомиться. Ці ініціативи, кажуть в обласній партійній організації, опозиційна платформа «За життя» з'явилася на початку 2020-го. Однак її реалізацію затримала пандемія. Зараз карантин послабили і проєкт «Давайте знайомитися» почав ширитися Дніпропетровщиною. Його мета – об'єднати однодумців, зібрати команду і разом виробити програму подальших дій. Уже сьогодні около тисячі наших сторонников подтвердили свое желание познакомиться. Нам вместе определять тех, кто будет представлять интересы наших избирателей, наших единомышленников на их территориях. Очень важно именно услышать от наших сторонников, кого они видят своими представителями и что они от своих представителей ждут в будущем. Проект вже працює в Дніпрі, Покрові, Кам'янському, Марганці і Павлограді. Геннадій Гуфман наголошує, їм важливо почути всіх своїх симпатиків, тому використовують різні канали комунікації. Долучитися до проєкту і познайомитися просто, треба заповнити анкету. Зробити це можна на сайті za2020.com.ua біля наметів партійної організації або за номером, вказаним на флаєрах. Дуже важлива підтримка. Для нас дуже важливо показати, що ми партія, яка рядом, яка работает вместе с вами для общественной пользы, которая понимает, что нужно сделать, как нужно сделать. И для нас очень важно доверие тех людей, которые сегодня звонят, пишуть, ну і підтверджують, що вони з нами, що вони рядом. Щоб почути і познайомитися з прихильниками, керівник обласного осередку «Опозиційна платформа «За життя» Геннадій Гуфман планує особисто їздити по районах Дніпропетровщини. Альона Вєтрова, Євген Кодонцов, Open News, телеканал «Відкритий».